Неділю на найбільшу автомобільну трасу Гватемали обрушилися тонни землі та каміння. Через зливи у регіоні почалися масові суви ґрунту. Силовий потік завалив декілька автомобілів і рейсовий автобус. Коли сюди приїхали рятувальники, то почали витягувати людей, що перебували у транспортних засобах. Із гір посипалося каміння. Багато рятувальників опинилися під завалами. Зараз ми працюємо тут і постійно ризикуємо життям, оскільки не виключено, що будуть нові суви. Окрім траси, суви ґрунту сталися і в деяких поселеннях у регіони Кеткальценагро каміння завалило житловий будинок. Там загинуло четверо осіб. Президент Гватемали Альваро оголосив голосив Україні надзвичайний стан з регіонів, що розташовані у зоні ризику, евакуйовано 12 тисяч людей. Ми дуже боїмося, що природні катастрофи заберуть життя багатьох людей, та просимо Бога, щоб він допоміг нам вижити. Влада оцінює матеріальні збитки від сувів мінімум у півмільярда доларів. Це вже друга велика природна катастрофа у Гватемалі за останні півроку. У травні 165 осіб загинули від тропічного шторму агата.